Онлайн-навчання на карантині – це тема дня. Мене звати Олена Киміняш, на жестову мову перекладає Ольга Рибак. Усіх вітаємо. Сьогодні для учнів 5-11 класів українських шкіл стартував проєкт «Всеукраїнська школа онлайн». Уроки з 11 шкільних предметів за чітким розкладом почали транслювати українські телеканали, а також YouTube-канал Міністерства освіти та науки. У які ще способи учителі доносять свої знання учням, будемо з'ясовувати також, використовуючи різні засоби комунікації. Скайпом зв'яжемось із начальницею управління освіти Славутської міської ради Ельмірою Перепелицею. У Вайбері нам надіслав свій коментар з Дунаєвецького району переможець обласного етапу конкурсу «Учитель року» Сергій Тимофійко. Але передусім послухаємо заступницю директора Департаменту освіти та науки Хмельницької обласної державної адміністрації Тетяну Дупляк. Вона навела перелік платформ, які можна використовувати для дистанційного навчання. Для того, щоб нашим і батькам, і учням, і педагогічним працівникам було простіше, легше визначитися із тим, які ж ресурси можна використовувати, ми надали великий перелік, і, в принципі, Міністерство освіти на цьому постійно наголошує, на тому переліку тих платформ, які можна використовувати саме для дистанційного навчання. Якщо проаналізувати, які ж у нас найкраще працюють, то це варто зазначити, що це такі платформи, як Zoom, як Google Classroom. Також ми знаємо, що з сьогоднішнього дня і вже сьогодні наші педагогічні працівники та й учні мали можливість переглянути в режимі з залученням наших українських телеканалів також уроки, які пропонуються учителями міста Києва. До даного проєкту залучено 40 учителів міста Києва, які будуть ось впродовж усього карантину, відповідно до окремого розкладу для кожного класу безпосередньо, за 11 предметами пропонують перелік ось таких відеоуроків. Їх також можна буде переглянути на онлайн на Ютубі, в онлайн режимі на Ютубі Міністерства освіти і науки України. Це ті загальноукраїнські такі платформи, які ми можемо сьогодні використовувати, і ті онлайн-ресурси, які ми можемо також послуговуватися. Також варто зазначити, що у нас на сайті Інституту післядипломної педагогічної освіти нашого Хмельницького обласного Інституту післядипломної педагогічної освіти є також розділ «Дистанційне навчання», і там пропонується велика кількість відеоуроків для різних класів з усіх предметів, які вивчають у школі. Сьогодні також наші педагогічні працівники, вміючи вже використовувати технології інтернет-ресурсів різних, сформують свої групи, мобільні групи, разом із залучають туди учнів і також працюють в ось такому онлайн-режимі. Якщо це ще кілька років тому було для нас більш складно, то це, звичайно, сьогодні є більш простішим. Але це ми говоримо в межах, що більш простішим саме міської школи і районних центрів, там, де доступ до мереж інтернет кращий, де потужності ресурсу кращі, і там ми, звичайно, такі форми пропонуємо. Але, крім цього, учителі використовують усі можливості – телефонний зв'язок, скайп-зв'язок – для того, щоб хоча б в тих межах, в яких можна донести до учнів, було донесено предмет, новий матеріал і, зокрема, заакцентовано увагу на тому, що діти повинні з ним однозначно працювати. Окрім того, що ми вже щойно почули, Тетяна Дупляк, посилаючись на науковців, повідомила, що дистанційна освіта найменше підходить для учнів 1-4 класів, утім, у них ще є час наздогнати програму, а от 11-класникам варто бути найвідповідальнішими. Як дають раду новим формам і форматам навчання, з'ясовувала моя колега Анастасія Збродова.
Всеукраїнські онлайн-уроки викладають з 11 предметів – української мови та літератури, історії України, всесвітньої історії, фізики, алгебри, геометрії, географії, хімії, біології та англійської мови. Навчальні відео можна переглянути і на YouTube-каналі Міністерства освіти та науки. На відео ви бачите урок алгебри для учнів 11 класу. Ми порахували, що всіх можливих варіантів 32, серед них є рівно один зайвий, тому остаточна відповідь в нашій задачі. Ганна Адамус – 11-класниця Вовковинецької школи в Дорожнянському районі. Дівчина розповідає, навчатись дистанційно їй подобається. Сьогодні я прослуховувала такі уроки, як математика, українська мова, фізика і історія. Як завжди, я дізналася багато чого нового і переглядала ці уроки з охопленням. Плюси такого навчання – те, що ти завжди залишаєшся вдома, і тобі набагато комфортніше вивчати матеріали, тому що біля тебе зручніша обстановка, тобі легше сприймається інформація, яку надають вчителі. Для учнів перших-четвертих класів спеціальних уроків не розробляли. Вони продовжують дистанційне навчання. Зараз ви бачите урок математики учнів 3-го В-класу Хмельницької спеціалізованої школи номер 30. Увага на екран. На екрані зараз з'явиться ряд прикладів. Обчисліть, будь ласка, перший ланцюжок. Хто обчислить, руку на увагу. Артем, який результат у тебе? 76. Учителька 3-го В-класу Хмельницької школи номер 30 Лілія Талан каже, для молодшої школи централізовано онлайн-уроків не розробляли. Кожна школа та вчитель обирає сам методику викладання. Недостача отої комунікації, коли діти всі сидять вдома. І хочуть, і хотіли на початку не просто спілкування, їх не так цікавили уроки. Та, в принципі, якщо чесно, то і я хотіла почути їх, побачити швидше, ніж дізнатися, чи вони пам'ятають цю таблицю множення. Лілія Талан додає, серед недоліків таких уроків не використовує групові методи роботи та інколи погане з'єднання з мережею інтернет. В класі ми сидимо групами, працюємо у групах, спільні рішення приймаємо в групах. В Zoom це неможливо зробити. Ми перебудували свою роботу, ми працюємо, ми вивчаємо нове, ми отримуємо нові знання і комунікуємо, спілкуємося. Третьокласнику Даніїлу найбільше подобається дистанційно вивчати «Я досліджую світ». Дистанційне навчання, в принципі, норм. Ми працюємо з тими збірниками, з тими зошитами. Але я сумую за однокласниками. Wi-Fi буває глючить, і, наприклад, ми пишемо, що вчительку вибити може. І от ми не знаємо, що далі робити. Школярка Аріна Потапова говорить, таке навчання її влаштовує. Подобається дуже, не треба ходити в школу, а вдома ти сидиш. І ще подобається то, що... Нам не задають так через вайбера, щоб ми бачимо один одного. Діти, учителька, як ми чули, нарікають на нестабільний інтернет-зв'язок. Чи зв'язувались з інтернет-провайдерами хмельницькими? Стосовно поліпшення роботи інтернету, я поцікавилась у виконуючої обов'язки начальника управління освіти та науки Хмельницької міської ради Світлани Губай. На що отримала відповідь, цитую, не звертались, оскільки нас усе влаштовує. Як працює інтернет у Славутській міській ОТГ? Маємо на угоду з'ясувати у начальниці управління освіти Славутської міськради Ельміри Перепелиці. Чи маємо на зв'язку пані Ельміру? Доброго вечора всім. Ну, я хочу почати з того, що за кошти державної субвенції, які були виділені в минулому році, наші школи всі під'єднані до якісного інтернету. І це дає нам можливість... на доволі непоганому рівні організувати навчання дітей, зважаючи на ті умови, в яких ми всі опинились. Пані Ельміро, але вам не вдалося вийти з нами на скайп-зв'язок, вийшли телефоном. Виходить, що, напевно, не скрізь у Славуті є якісний інтернет. Чи, можливо, ви не у Славуті проживаєте? Ні, просто в даний момент я телефоную з дому і... В мене тут є певні технічні неполадки. Зрозуміло. А от у Славутській міській ОТГ входять до Славутської ОТГ і Голики, і Варварівка. Так? І в останньому є гімназія. Як у тамтешніх учнів сільських справи з інтернетом удома? Ну, я вже зазначала, що впродовж осені-зими минулого року у нас у закладах освіти проведено якісний інтернет.
У закладах освіти зрозуміло, але ж зараз діти навчаються дистанційно, і їм важливо, як у них з інтернетом справи удома. У те, що стосується... Ну, відносно домашніх умов, то дійсно 100% у нас родини не забезпечені технічно, але... Я хочу сказати, що кожен із закладів освіти розробив власну стратегію організації навчання в умовах карантину. Наші вчителі вже прилаштувалися і організували роботу на різних освітніх платформах. Вони використовують Google Class, Viber групи, власні блоги та чати. Сьогодні вже переключаємося на платформи Zoom, Skype. Тобто кожен з нас виходить з тих можливостей, які він може використати і безпосередньо налагодити зв'язок зі своїми учнями. Пані Ельміро, скажіть, чи можна зараз оцінити, який відсоток учнів охоплений дистанційним навчанням, а який, можливо, ні? Ми підтримуємо управління освіти нашої міської громади, підтримує постійний зв'язок з керівниками закладів, які моніторять і намагаються забезпечити зворотній зв'язок. Хочу сказати, що в середньому відсоток складає 60-70%. Ще раз повторіть, скільки відсотків? 60-70%. Ага. А що плануєте робити із тими 40-30%? Ну, для цього є ще і мобільний зв'язок, і наші педагоги організовують індивідуальні консультації з тими дітками, які, на жаль, не можуть працювати в таких умовах, як переважна частина дітей. Зрозуміло. Пані Ельміро, ми зараз послухаємо ще вашого колегу із Дунаєвецького району. Вас попрошу або залишатися на зв'язку, або зателефонувати ще через кілька хвилин, бо маємо ще до вас деякі питання. Добре? Я буду на зв'язку. Добре, дякую вам. А як передає свої знання і виходить на зв'язок із своїми учнями, розповів нам Сергій Тимофійко, учитель історії Січенецького НВК, це, як я казала, Дунаєвецький район, надіслав нам відео, прошу. Насправді, велика кількість зараз навантаження йде особисто на вчителів, оскільки до тих умов, в яких ми зараз опинилися, ми майже ніколи не були готові і ніколи до них не готувалися. Для того, щоб зараз ефективно працювати і комунікувати з моїми учнями, мені дуже сильно допомагає розроблений авторський сайт, який називається «Доступна історія», тобто ще задовго до карантину я його розробляв. Там були розташовані посилання на розроблені форми уроків, як у вигляді презентацій, так і у вигляді інтерактивних плакатів. Також величезна кількість там уже є онлайн-додатків, дидактичних ігор, тестів, які діти можуть пройти. Однак навіть та вся тона матеріалу заготована по темах уроків, які ми маємо зараз проходити, вона не може допомогти без живого спілкування, тому у нас у школі існує розклад, згідно якого ми проводимо уроки. От, наприклад, сьогодні в мене було два уроки в онлайн-режимі. Один із учнями 7 класу по світовій історії на тему утворення Османської імперії, а другий із учнями 8 класу на тему гетьманування Івана Мазепи. Ми намагаємося, крім того, що існують сайт, блог, група в Фейсбуці для спілкування, ще проводити час в онлайн-режимі, тобто за допомогою програм Zoom, Viber, деколи аудіочат, месенджер, постійно підтримувати зв'язок і фіксувати кожен крок роботи з тією чи іншою темою. Тобто навіть при ідеальній підготовці конспектів, уроків, при ідеальній підготовці дидактичних матеріалів не потрібно упускати той важливий момент, що вчитель завжди виступає в ролі адміністратора, який допомагає учням пізнавати ту чи іншу тему. В цьому є величезна кількість плюсів. Ми намагаємося зараз засвоїти велику кількість додатків, які раніше чомусь ігнорували. Здобуваємо IT-компетентності, як заявила наша нова міністерка, і намагаємося адаптуватися. Тобто навчальний процес ні в якій мірі не порушується, навіть незважаючи на те, що зараз карантин. Плюсів є дуже багато, як і велика кількість мінусів. Зокрема, перший мінус – це надзвичайно велике навантаження на вчителя. Зокрема,
От, наприклад, доводиться зараз дуже багато часу приділяти увагу тому, щоб перенести всі свої напрацювання за останні роки в онлайн-режим, тобто, щоб учні їх бачили, щоб учні завжди були готовими до уроку. Друге, це надзвичайно велика звітність, тобто заклади освіти, підписуючи трудові договори, таке враження, що ніколи не довіряють тим, з ким вони їх підписують. Тобто велика кількість звітів потрібно писати, план самоосвіти, план роботи, звірятися з усіма розкладами, виставляти велику кількість фото, відеоматеріалу, де ти маєш довести, що ти працюєш. Тобто нікого навіть не цікавить, що весь той матеріал, який ти створюєш для учнів, уже і так в відкритому доступі. Це ще потрібно від нього, про нього відзвітувати. Це перший факт. Другий факт, не всі діти готові до цього дистанційного навчання, не мають засобів зв'язку, не мають нормальних ноутбуків, не мають швидкісного інтернету, особливо ті діти, які живуть в сільській місцевості. Не всіх, як говорить міністерка, хороші телефони, і не всі можуть з цих телефонів нормально підтримувати зв'язок. Ми до цього були не готові, але ми намагаємося всіляко адаптуватися. Ну, в принципі, так і завжди. Відсутність живого спілкування і відсутність того основного, чим покликана займатися школа, це соціалізація, вона має дуже велику роль, але умови є умови, передусім це безпека дітей, передусім це безпека вчителів та їхніх сімей, тому я думаю, що цей період адаптивний скоро пройде, і ми готові ще в такому режимі мінімум декілька місяців пропрацювати. Чи маємо ще на зв'язку пані Ельміру? От Сергій Тимофійко, окрім того, що також звернув увагу на неякісні засоби зв'язку і подекуди у сільських дітей неякісний інтернет, він ще й зауважив оту надмірну кількість звітів, які змушені писати вчителі. Скажіть, пані Ельміро, чи вам нарікають вчителі на отаку от перезавантаженість звітами? І як взагалі до процесу дистанційного батьки дітей ставляться? Дякую. Я думаю, що в цій непростій ситуації батьки є насамперед нашими партнерами і помічниками. А дійсно, навантаження сьогодні колосальне як на батьків, як на дітей, так і на вчителів. Але тільки разом і тільки спільними зусиллями ми зможемо пройти це випробування. Тому я щиро дякую тим батькам, які приділяють стільки уваги своїм дітям і, працюючи дистанційно, мають час ще допомагати дітям у навчанні. А те, що стосується вчителів і звітів, усе ж таки звертаються з такими проханнями, щоб, можливо, якось ці звіти скоротити? Ну, наразі жодного таких звернень від педагогічних працівників нашої громади поки що не було. Знаю, що для того, щоб забезпечити зворотній зв'язок, єдине, що робиться в наших закладах, це створюються електронні журнали, за допомогою яких можна просто відстежити, як дитина відвідує сайт, як вона бере усі завдання і як вона їх виконує. А як ви контролюєте, наскільки якісно працює вчитель? Ну, насамперед, згідно чинного законодавства, якість надання освітніх послуг і організація освітнього процесу, виконання навчальних програм залежить від адміністрації закладів освіти. І там, де керівники відповідально ставляться до цього, то відповідно є і належна організація процесу. Скажіть, будь ласка, скільки шкіл у Славуті і чи всі вони використовують однакові форми і формати дистанційного навчання? В нашій громаді 10 закладів освіти, з яких один розташований в сільській місцевості. Дійсно, маючи, скажімо так, якісний інтернет, кожен заклад виходить із своїх умов. І я вже на початку нашої розмови зазначала, що адміністрація кожного закладу виробила свою стратегію організації навчання дітей в умовах карантину. Переважно це використання дистанційного навчання, але, до прикладу, в сільській місцевості це зробити не так просто, оскільки не усі родини мають навіть ті самі телефони останніх поколінь. І тут уже
працює, скажімо так, ота циганська почта, де в межах населеного пункту вчителі дають дітям інструкції щодо виконання тих чи інших завдань. Я вам дякую, пані Ельміро, що долучилися до нашого ефіру. Дякую вам, а ми продовжуємо. Дякую вам, гарного вечора. Навзаєм. Карантин – це не канікули, і у цей період рівень самовідповідальності учнів має бути дуже високим. Акцентувала увагу на цьому заступниця директора Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації Тетяна Дупляк. Послухаємо її. Ми ж говоримо сьогодні за можливості різних, абсолютно різних, але великої кількості технологій з використанням дистанційного навчання, де можна використовувати, і учителі використовують, як власні напрацювання, тобто презентаційні матеріали, які направляють дітям, чи розміщують на сайтах окремих, чи то в своїй групі. Також ми говоримо про те, що учителі сьогодні можуть працювати з матеріалом відеоуроку, який розроблений іншим учителем, але він виставлений в вільний доступ, і учитель допомагає просто шукати ресурс і спрямовує вже в певну групу ту тему уроку, з якою мали би працювати учнів. Ви розумієте, ми сьогодні в таких умовах, коли усі мають зрозуміти, учитель і не тільки учитель, але і учень, що рівень самовідповідальності має бути дуже високим. Тобто кожен учень має зрозуміти, і ми це не перестаємо повторювати, карантин – це не канікули. Карантин – це можливість зберегти своє здоров'я з одного боку, а з іншого – це потрібно сконцентруватися на тих основних питаннях і в тому числі навчальному матеріалі, який учень все ж таки має засвоїти в дуже незвичних для нього умовах, в домашніх умовах, але за допомогою учителя або помічника у вигляді іншого учителя, який допомагає йому це зробити. Сьогодні надзвичайно відповідальним дистанційне навчання є для наших випускників, тобто 11-класників, які все рівно зустрінуться із питаннями складання зовнішнього незалежного оцінювання. І тому рівень їхнього розуміння важливості не втратити час, підготуватися до складання зовнішнього незалежного оцінювання, максимально опанувати той матеріал, який рекомендують власне їхні учителі і який рекомендує сьогодні Міністерство освіти, для того, щоб у дуже короткі терміни просто учитель зможе потім все це узагальнити і завершити підготовку 11-класників до складання зовнішнього незалежного оцінювання і завершення навчання за програмою повної загальної середньої освіти. Як бачите, немає експертів сьогодні у нашій студії, але якщо ви маєте питання стосовно нюансів у дистанційному навчанні, ви можете залишати їх під прямою трансляцією у мережі Facebook, у коментарях, і відповідальні особи нададуть вам відповіді на ці питання. Нині ми спілкувались про те, як забезпечується дистанційне навчання, телефоном із начальницею управління освіти Славутської міської ради. Чули коментарі учителя із Донаєвецького району, коментарі пані Тетяни Дупляк, заступниці директора Департаменту освіти і науки. Отже, в основному говорили про організацію дистанційного навчання більше з точки зору педагогів. До цієї теми ми ще повернемось, але уже із акцентом на батьках, бо у соцмережах вони нарікають на надмірне навантаження і на них. Отож, крапку ставимо у цій програмі, але не у цій темі. Усім самовідповідальності і здоров'я, гарного вечора, нехай щастить!